поговорити про професійну освіту в Україні. Очевидно, що перед нею війна поставила нові виклики, і говорити про це ми будемо для початку з Олегом Паскою, директором департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, що означає війна для професійної технічної освіти в Україні? Дуже дякую. Отже, найперше, професійна освіта в Україні, я буду говорити про професійну освіту на Львівщині, дуже багато зараз допомагає нашій країні. Наші освітяни шиють різний одяг для військових. Вони працювали над тим, щоб забезпечити оборону магістралей, тобто виготовляли їжаки, так звані. Вони зараз працюють над тим, щоб забезпечити харчування внутрішньопереміщених осіб. І взагалі дуже багато роблять для того, щоб Україна перемогла в цій війні. Забезпечують фактично тил, забезпечують нашу перемогу. Зараз дуже важлива є тема професійної освіти, тому що учні завершують навчальний рік в школах. І ми запрошуємо усіх випускників подивитися на заклади. Є така можливість на ресурсах департаменту, є відеоролики, де показують, які можливості наших закладів. Вони справді прекрасні. І вступати на ці робітничі спеціальності, які будуть дуже потрібні нашій країні для того, щоб ми могли її відновити після такої великої руйнації з боку Російської Федерації. Про які спеціальності йдеться? По-перше, це будівельні спеціальності. Маляр, там, штукатур, будівельник, тобто мова йде про слюсарів, мова йде про, до речі, про кухарів. У нас найбільш популярна професія – це кухарі. Ми недавно внесли зміни до програми, і в рамках однієї зі спеціальностей з 1 вересня будуть навчати учнів керувати дронами. Це дуже потрібно для сільського господарства, ви знаєте. Тобто багато таких речей є справді цікавих, і профтехосвіта є цікавою. В нас є одні з кращих закладів в нашій країні. Я запрошую приєднатися до розмови Степана Куйбіду, директора департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Наскільки ці зміни і підготовка людей за цими спеціальностями важливі для економіки Львівщини і для української економіки в цілому? Дякую за запитання. Знаєте, десь так історично склалося, що ми завжди говорили про важливість професійно-технічної освіти. На кожній зустрічі доволі високо піднімали цю тему, але не завжди наші дії сходилися з нашими словами. Проте цей тренд протягом останніх років нам, на мою думку, вдалося доволі ефективно змінити. І я зараз спробую окреслити, що вдалося зробити, що ми маємо станом на сьогодні і яку перспективу ми бачимо. Сьогодні професійно-технічна освіта насправді перебуває в такому доволі підвішеному стані, оскільки вона на себе забирає непритаманні функції, ті, зокрема, про які сьогодні згадував Олег Володимирович. Разом з тим, професійно-технічна освіта мусить виконувати свою одну із основних функцій, а саме економічну. Зміна структури регіональної та національної економіки так само потребує зміни підходів до навчання від професійно-технічних навчальних закладів, і ми сьогодні це бачимо на тих прикладах, які вже були озвучені до мене, та і не тільки. Важливим аспектом тут є формування регіонального замовлення кадрів виробничих професій. Зокрема, недавно спільно з департаментом освіти нами була проведена профільна рада, яка приймає рішення в цьому напрямку. Нам вдалося затвердити регіональне замовлення кадрів. Відтак ми поставили дуже чіткі індикативи по кількостях та по спеціальностях перед навчальними закладами, тобто що потребує сьогодні економіка. Економіка змінюється, а відтак такі напрямки, як сільське господарство, будівництво, електромеханіки, газозварники сьогодні набувають, я би сказав, нового значення та змісту. Друга річ – це ми, скажу в лапках, почистили ті професії, які є непритаманні для нашої економіки або які втратили свою актуальність. Наступне. Наприклад, я думаю, ви зі мною погодитеся, що така спеціальність, як касир –
сьогодні набула зовсім інакшого значення, і вона не потребує підготовки в рік чи півтора, чи може навіть і більше. А це може бути скорочено до якихось курсів. Є спеціальності, які вдалося об'єднати, тобто зробити інтегровані професії, що так само є важливо для того фаху, який здобувається. І що, напевно, найважливіше в тій роботі, яка була проведена спільно з Департаментом освіти, це коли бізнес став реальним замовником в професійно-технічної освіти. Тобто вони мислять тепер однаково. Що я розумію під словом «замовник»? Це коли бізнесмен приходить до викладача чи до керівника закладу і каже: дивись, ось будівельник, мені він підходить там, і називає позиції, по яких він підходить. На словах воно звучить добре. Ми зробили це і не тільки на словах, а й на діях. А це означає, що бізнес почав переписувати навчальні плани разом з професійно-технічними навчальними закладами. Тобто те, про що ми говорили роками, що вони мають дивитися в напрямку один одного, сьогодні стало об'єктивною реальністю. І хотів би ще одне підмітити. Сьогодні велика відповідальність є на ПТНЗ, оскільки внутрішньопереміщені особи так само потребують зміни фаху, перекваліфікації, підвищення кваліфікації. І цей виклик так само в найближчий час чекає наші навчальні заклади. Що у цьому році зміниться для абітурієнта або для студента, якщо ми говоримо про професійно-технічну освіту? По-перше, абітурієнти будуть мати можливість здобути нові навички. Та як я вже згадував про те, що можна буде навчитися управляти дронами. Також в нас є дуже серйозна база навчально-практичних центрів. За попередні роки і ми серйозно облаштували найсучаснішим обладнанням в багатьох закладах профтехосвіти майстерні. І це дає такі можливості, що коли випускник завершує заклад, то не завжди в бізнесу є таке обладнання, на якому можна працювати на такому високому рівні. Тому наші випускники є готові до роботи дуже на такому гарному рівні, якісному рівні. І це, що говорив Степан Васильович переді мною про навчання внутрішньопереміщених осіб, в нас по проєкту про ООН зараз відбуваються курси для внутрішньопереміщених осіб, трьохмісячні курси, де вони здобувають нові спеціальності. І я вам скажу, що в нас такий конкурс по 2-3 особи на одне місце. Настільки попитом користуються ці курси з перекваліфікації, і приходять люди різного віку, дуже різного віку, навіть 70-річні особи приходять для того, щоб здобути нову кваліфікацію і мати нову професію і заробіток. Запитання в залі, прошу. Наталя Стереправа, медіа-центр «Україна». Зараз чимало українських дітей виїжджає за кордон навчатися у зв'язку з умовами війни в Україні. Що потрібно такого запропонувати українським дітям, щоб переконати їх залишитись навчатися саме в українських навчальних закладах, а саме на робітничих спеціальностях? Дякую. Найперше, це є якість освіти, яку вони здобувають. Це, що стосується профтехосвіти, хочу вас запевнити, і ми запрошуємо, щоб ви могли переконатися в наші заклади, ті, які є одні з найсильніших. Справді, там є дуже висока якісна освіта. І це є найкращий аргумент. Що стосується дітей, які навчаються, учнів в закладах загальної середньої освіти, найбільша компонента – це є безпекова, за яку переживають батьки і діти. Але це пов'язано більше не з нашими можливостями, а з неадекватністю сусідньої країни-агресора, яка в такий спосіб агресивні дії по відношенню до нашої країни. Тому тут тільки від цього залежить. Але ми також подбали про ту категорію дітей. В нас працює такий проєкт, як Українська дистанційна школа, і всі наші заклади практично за 2 роки ми через програму розвитку освіти навчили користуватися дистанційними платформами, і вони для своїх учнів дистанційно їх навчали в рамках цього проєкту. Ще запитання в залі. У мене буде запитання. У нашому медіа-центрі представляли результати соціологічного опитування серед переселенців, які зараз проживають на Львівщині. 55% з них сказали, що вони планують шукати роботу тут, або що вони не проти знайти тут роботу. Досить велика цифра, враховуючи, скільки переселенців зараз є в області. Для області це проблема чи можливість? Проблема пов'язана з потенційним вищим рівнем безробіття, чи можливість пов'язана з новими спеціалістами? Давайте так.
це скоріше можна назвати проблемою, якщо ми говоримо саме про сьогоднішній день. Але, як показала вже війна, то будь-яка проблема може в дуже швидкій перспективі бути трансформована в дуже хорошу, якісну перевагу. Якщо ж говорити мовою цифр, то, на превеликий жаль, ми сьогодні не бачимо дуже високої активності, якщо ми говоримо про цифри центру зайнятості, але тим не менше, комунікуючи з бізнесом, з реальним сектором економіки, ми розуміємо, що вони активно залучають внутрішньопереміщених осіб до роботи. Якщо говорити про стан справ на сьогодні, то економіка все ж таки стагнує, і в найближчій перспективі ми не зможемо, напевно, абсолютно задовільнити всю ту пропозицію, яка виникає серед внутрішньопереміщених осіб. Це, скажімо так, наше домашнє завдання. При умовах, що економіка буде або зберігатися в тому стані, якому вона є сьогодні, або ж розвиватися, а такі передумови ми маємо у зв'язку із законодавчими змінами, у зв'язку із тими, скажімо так, комунікаціями, які сьогодні налагоджуються з нашими іноземними контрагентами, то абсолютно для кожного бажаючого ми зможемо знайти роботу. Крім того, не забуваємо, що Львівщина стала прихистком для підприємств Центральної та Східної України, де ведуться бойові дії, а це станом на сьогодні вже більше 160 підприємств з різних галузей економіки, і це близько 5000 нових робочих місць. Тобто, крім того, що регіональна економіка продукує нові робочі місця, це станом на сьогодні не є доволі велика цифра за період дії воєнного стану, релокований бізнес продукує нові робочі місця, тобто первинний попит ми можемо, скажімо так, сформувати і задовільнити. Як воно буде в часовій перспективі, навіть кінця цього року, в умовах, в яких ми перебуваємо сьогодні, мені складно є дати якийсь хороший прогноз, так, оскільки зміни в даному рівнянні міняються там 2-3 рази на день, але тим не менше якраз в цьому полягає системність роботи департаменту економіки. Якою буде професійно-технічна освіта після перемоги? Найперше, хотів би ще додати до того, що сказав Степан Васильович, досвід оцих курсів короткотермінових говорить про те, що нам його треба продовжувати, і можливо тоді люди стануть більше самозайняті, тобто будуть знаходити своє місце на ринку праці самі завдяки своїй кваліфікації. А освіта після перемоги буде ще більш успішною, вона буде розвиватися, і всі ті плани, які ми запланували на початку року, вони не є забуті, вони просто будуть реалізовані. І освіта при такому потенціалі освітньому, який в нас є, освітян викладацького складу, може поконкурувати з серйозними сусідніми країнами. Тільки нам потрібно зробити все, щоб організаційно забезпечити власне здатність конкурувати. Щось додамо? Я вважаю, що день, коли ми оголосимо про перемогу і настане мир, крім того, що професійно-технічна освіта буде як ніколи актуальною, в неї буде вкрай багато роботи, може навіть більше, ніж в інших. Тому насправді їм треба зараз побажати підготуватись до цього наснаги, і перед ними дуже багато викликів, до яких вони так само мусять адаптувати в першу чергу себе, змінити свою філософію. Степан Куйбіда, Олег Паска, Львівська обласна військова адміністрація. Дякую за цю розмову. Прошу всіх стежити за нашими анонсами. Наш наступний брифінг о 12-й годині. Stand with Ukraine.